Мільйони доларів на вітер – це збитки тільки одного бізнесмена-іноземця, який інвестував в українську альтернативну енергетику. Усе через те, що Міненерго хотів відмовитися від своїх обіцянок ще 10 років купувати чисті кіловати за фіксованою високою ціною. Хоча цього уряд не встиг зробити і був відправлений у відставку. Та інвестори збитки вже мають. Нині чекають нових пропозицій від нового Кабміну, і до чергових переговорів бізнесмени готові залучити європейських посередників. Що може вбити зелену енергетику в Україні, Анастасія Катаєва розкаже. Хотів, щоб вітер розкрутив його бізнес, натомість той гуляє лише у кишенях. 11,5 мільйонів євро у проєкт власної вітряної станції на Херсонщині вклав бельгієць Том Генсон. Та вже півроку проєкт заморожений. Наш проєкт схвалили 7 міжнародних банків. Його повна вартість – 100 мільйонів євро. Але через нестабільність на ринку та у тарифах ми не можемо гарантувати, що повернемо гроші банкам. Банки стоять на позиції почекати і подивитися. Вони хочуть продовжити співпрацю, але не за нинішніх умов. За півроку кілька законопроєктів, все спроби зменшити зелений тариф заднім числом. У Міненерго обіцяли, компроміс знайдуть та запропонували ще більш жорсткі умови. Міненерго пропонувало зелений тариф, за яким купують кіловати в чистих електростанцій, урізати маленьким сонячним на 15%, середнім на 20%, великим аж на 25%. Збитки будуть і у власників вітряків. Їм хочуть платити на 10% менше. І це попри численні договори. Експерти кажуть, це сигнал для усього світу. Україна – ненадійний партнер. Воно однозначно відіб'ється на інвестиційному кліматі. Тільки якщо почнуться інвестиційні арбітражі, Україна по рейтингу інвестиційної привабливості знову відкотиться вниз. Нижчий тариф діятиме на 5 років довше. Це умови для сонячних станцій, які запрацюють до середини, а вітряні – до кінця цього року. Ті компанії, які вже сьогодні почали обговорювати з банками і замовляти обладнання у виробників, вони не встигнуть побудувати за такий термін. Вони просто підуть в арбітражі, будуть подавати в суди, виграють у державі, і держава сплатить їм за втрачені гроші. Умови для тих, хто відкриється пізніше, поки невідомі. Знизити тариф, нібито уряд хотів для порятунку від банкрутства держпідприємства гарантований покупець. Його створили, аби той купував чисті кіловати. Згодом обов'язків додалось, і підприємство стало збитковим. Для того, щоб спростити, більш зробити механізм прозорий, зрозумілий, необхідно розділити в нього 2 обов'язки. Один обов'язок має бути виключно по зеленій енергетиці, а питання по спеціальним обов'язкам віддати іншому суб'єкту господарювання. Уряд пішов у відставку. Інвестори і експерти чекають, що новий Кабмін зеленого тарифу не чіпатиме. Ми не знаємо, що буде далі. Ми сподіваємося на новий уряд, який представили вчора, на правильні думки і нове Міністерство енергетики, хто б його не очолив. І тоді ми можемо розпочати нові переговори із раціональними аргументами. Інвестори готові йти на поступки, але не у збиток собі і бізнесу. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський та Олександр Давиденко. Новини сьогодні.